Безперечно, конфіденційно та безкоштовно для українців, які постраждали від агресії Російської Федерації, створили онлайн-простір, де вони можуть швидко та зручно знайти допомогу. Ресурс доступний у будь-якій точці світу, де перебувають громадяни нашої країни. Як користуватися платформою та які проблеми можуть вирішити користувачі? Дивіться далі у нашому сюжеті. Відшукати допомогу в одному місці можливо. Відтепер в Україні діятиме онлайн-платформа, де зібрані всі ресурси, що допоможуть скоординувати дії людині, яка потрапила у скрутне становище. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, нагадує, що такі онлайн-центри вже діють у деяких містах, але цього недостатньо. Такі центри наразі функціонують у містах Києві, Запоріжжі, Дніпрі, Львові, в Чернівцях. Ми відкриваємо ще 5 центрів незабаром, вже найближчі 2 місяці. І так само ці центри взаємодіють з мобільними бригадами, які працюють від Міністерства внутрішніх справ, Міністерства соціальної політики, які, власне, охоплюють майже всю територію України. Завдяки платформі допомоги українці у будь-якому куточку світу цілодобово зможуть безкоштовно скористатися юридичними, психологічними та соціальними послугами. Урядова уповноважена з гендерної політики каже, що платформа допомоги сприяє її налагодженню роботи між державними інституціями і пришвидшить реагування на запити. Та взаємодія, яку ми налагоджуємо, яка без сумніву має розвиватися і знаходити дуже практичні і водночас дуже прості інструменти і механізми своєї реалізації, з одного боку, є умовою досягнення поставлених цілей, а цілі є забезпечення комплексної, холістичної допомоги тим, хто її потребує, з одного боку, з іншого боку, забезпечення справедливості і притягнення до відповідальності тих, хто скоїв злочини проти громадян України. Онлайн-ресурс планують доповнювати та розширювати. Творців ініціативи, що також функціонують онлайн, закликають долучатися. Ми закликаємо всі ініціативи, які працюють в цьому напрямку, доєднуватись до платформи. Ми дуже часто говоримо про залучення наших волонтерів, громадських організацій, які мають досвід, експертизу ще з 2014 року. Платформа «Допомога врятованим» розрахована не тільки на постраждалих, але й на тих, хто з ними працює. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».